Привіт, друзі! Я дуже рада знову зустрічі з вами. І сьогодні пропоную далі розглядати тригонометричні функції. А тема нашого уроку – область визначення та множина значень тригонометричних функцій. Цей матеріал розглядають учні в 10 класі по алгебрі. І так вперед! Давайте спочатку розглянемо область визначення для тригонометричних функцій синус і косинус. Нагадаю вам, одиничне коло, пам'ятаєте? І у нас є точечка B на одиничному колі. Якщо відкласти кут альфа, то це буде точка B з координатами x, альфа, y, альфа. А кут альфа можна відкладати будь-який, як в сторону додатню, це проти часової стрілки, це будуть додатні кути, так і від'ємно за часовою, це будуть від'ємні кути. А тобто альфа, а ми саме зараз говоримо про область визначення під синусом і косинусом, що може бути, а альфа – це кут, тобто величина кута, вона може будь-яка бути, тому що ми можемо рухатись як сюди, я сказала, так і в обернену сторону. І альфа приймає будь-які значення, тобто вираз синус альфа має зміст для будь-якого альфа, причому альфа може бути як в градусах, так і в радіанах, будь-яке значення. Точно так же косинус, дивіться. Точно так же косинус, ми можемо побудувати кут будь-який і визначити для нього косинус. Тобто і вираз косинуса має зміст для будь-якого значення альфа. Причому під косинусом може бути альфа – це в градусах, так і х – це в радіанах. Тобто можна записати, що областю визначення функції синус альфа і косинус альфа, а ми зараз розглядаємо, що може бути під синусом, тобто який аргумент може бути, а це може бути множина всіх дійсних чисел. Тобто в позначеннях дивіться, де від функції синус х дорівнює проміжок від мінус безкінечність до плюс безкінечність. Це і вказує на те, що це множина дійсних чисел, будь-які значення від мінус безкінечності до плюс безкінечності. І точно так же, де для косинус альфа, це також множина дійсних чисел від мінус безкінечності до плюс безкінечності. А ще можна записати тоді, що х, те, що стоїть під синусом і косинусом, наприклад, в радіанах, це належить проміжку r в множині r. А так позначається множина дійсних чисел. Тепер розглянемо область визначення для тригонометричної функції тангенс альфа. Також нагадаємо одиничне коло і згадаємо, дивіться, тут уже тангенс альфа – це відношення, відповідно, синус на косинус. А синус – це у нас ось ця величина, тобто ордината, а косинус – це абсциса. А значить, якщо ми ділимо синус на косинус, то цей косинус знаменнику не повинен дорівнювати нулю. Тобто координата по х точки на одиничному колі не повинна дорівнювати нулю. Якщо х не дорівнює нулю, то це всі кути, які лежать на осі ігреків. Тобто ми не повинні відхилятися по х, бо він не дорівнює нулю. А це, дивіться, якщо ми відхилимось просто по осі ігреків, це буде кут 90 плюс і мінус, тобто в цю сторону 90, в цю мінус 90. Якщо ми пройдемо ось так 90 і ще 180, ми отримаємо 270. Якщо ще плюс 180, це 450 і так далі. Тобто це всі кути, які лежать на осі ігреків. Отже, вираз тангенс альфа має зміст для будь-яких кутів альфа, крім кутів, які можна задати формулою. А тепер дивіться, 90 плюс-мінус і щоб вийти на всі оці кути, ми можемо записати, що це 90 плюс 180 на k, де k належить множині цілих чисел. І тоді, якщо ви підставите, дивіться, одиничку, це буде 90 плюс 180, 270. До, якщо помножимо на двійочку, тут це 360 плюс 90, це 450 і так далі. А якщо ми підставимо мінус 1, це буде мінус 90, мінус 2, відповідно, то мінус 270. Отже, ось ця формула дозволяє врахувати всі ось ці кути. Тобто областю визначення функції тангенс альфа є множина всіх дійсних чисел, крім чисел, подивіться, якщо перейти від градусів до радіан, то 90 можна сказати, що це пі на 2, плюс 180 градусів, це завжди пам'ятаєте, що це пі, плюс пі помножити на к, де к належить цілим числам. Отже, крім оцих значень у нас всі значення в тангенс підходять, а ті, які лежать ось на осі ігреків кути, вони нам не підходять. Ось це ми таким чином записали. Далі розглянемо область визначення для тригонометричної функції котангенс альфа. Нагадаємо, що котангенс – це вже відношення косинус на синус, а синус – це у нас ігрек,
якоїсь точки B, будь-якої на одиничному колі, тоді вираз Котангенса має зміст, коли Y, саме Y не дорівнює нулю. Не дорівнює нулю, ми повинні тоді брати кути тільки, які належать осі X, тому що по Y ми не повинні відхилятися. І тоді, дивіться, це кути 0 градусів. Потім йдемо далі на осі Х, це 180, причому плюс-мінус. Потім ще пройшли по колу, це 360 і так далі. Як в сторону плюс, так і в сторону мінус. Дивіться, від нуля йдемо, це мінус 180, мінус 360 і так далі. Отже, вираз котангенс альфа має зміст для будь-яких кутів альфа, крім кутів, які можна задати формулою. Ось ці всі кути можна задати такою формулою. Це 180 помножити на k, яка належить множині цілих чисел. Тобто, дивіться, на одиничку це буде 180, на двоєчку 360, на мінус 1 – мінус 180, на мінус двоєчку – мінус 360 і так далі. Причому ще якщо 0 тут, то буде відповідно 0. А отже, областю визначення функції котангенс альфа є множина всіх дійсних чисел, крім чисел пі на к, де к належить множині цілих чисел. І так, закріпимо розглянутий матеріал прикладами з ЗНО по математиці. Знайдіть область визначення функції. Тобто треба знайти такі ікси або альфа, для яких дана тригонометрична функція має право на життя, тобто взагалі існує. І задані дві функції по тангенсу і по котангенсу. Давайте згадувати. Ми розглянули, що областю визначення функції тангенс альфа є множина всіх дійсних чисел, крім, пам'ятаємо, там, де 90 градусів, це пі на 2, плюс оберти в сторону плюс і мінус, це плюс пі на к, де к належить множині цілих чисел. Якщо ми це пам'ятаємо, то тоді, подивіться, це якби альфа під тангенсом, відповідно, є множиною всіх дійсних чисел, крім ось цього значення. А у нас, дивіться, стоїть не альфа, а в скобочках стоїть якийсь вираз. То виходить, що весь оцей вираз, тобто весь оцей аргумент функції тангенс альфа, він не повинен дорівнювати тому, що ми якраз виключаємо. Крім чисел, значить, не дорівнює цьому значенню. А отже, ми можемо записати, дивіться, виписати ось цей аргумент, це x мінус π на 2, і записати, що цей аргумент не дорівнює саме тому, що ми розглянули в теорії. Це π на 2 плюс π помножене на k, де k належить множині цілих чисел. Добре, ми це записали. А тоді ми працюємо з цим як зрівнянням, тільки який має знак не рівності, а якраз нерівності. Що ми можемо зробити? Ми можемо мінус π на 2 перенести в цю частинку рівняння. І це буде, дивіться, x не дорівнює π на 2 плюс π на 2 плюс πk. А ось якщо ми додамо π на 2 плюс π на 2, це буде просто π. І плюс π на k залишається, де k належить множині цілих чисел. Отже, оце і є відповідь. Наші ікси для даної функції не дорівнюють ось цьому виразу π плюс π на k, де k належить множині цілих чисел. Далі розглянемо другий приклад, де уже котангенс у нас. І згадаємо, що областю визначення функції котангенс є множина всіх дійсних чисел, крім чисел. Це ті, які лежать на осі ox. Це 0, зразу згадали 180, 360, а це π помножене на k, де k належить також множині цілих чисел. А у нас стоїть не альфа і не x під котангенсом, а стоїть вираз x мінус π на 4, то це він приймає всі дійсні числа, крім оцього числа, а значить не дорівнює цьому значенню. Отже, ми тоді виписуємо, дивіться, те, що стоїть під котангенсом, щоб там в скобочках у вас не стояло, ви виписуєте весь вираз, не просто тільки x, а все, що стоїть у вас під котангенсом чи під тангенсом, для того, щоб вказати, чому він не дорівнює. Це дуже важливо. Отже, виписали x мінус π на 4 не дорівнює, а це π на k, де k належить множині цілих чисел. А тепер працюємо як зрівнянням і переносимо ось це мінус π на 4 в праву частинку. І тоді це буде, дивіться, x не дорівнює π на 4 плюс π на k залишається, де k належить множині цілих чисел. А отже, дивіться, x, значить, приймає всі дійсні числа, крім оцього саме числа. Ну, або чисел, тому що z буде мінятись, тобто таких чисел буде багато, тому що z може бути як від'ємне, так і додатнє ціле число, так і 0. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал і будемо разом розбирати тригонометричні функції, так і інші теми, як з 10 класу, так і з інших класів. І будемо разом готуватись до ДПА і ЗНО з математики. Якщо відео сподобалось, дуже-дуже чекаю від вас лайк. Це важливо для мого каналу, тому буду дуже-дуже вдячна. До нових зустрічей!